Мене звати Микола Гайдук. Я людина, яка живе помстою. Я народився у 1903 році, а в 19-му батько підняв повстання проти комісарів. Ми боролися, жили в лісі. Тато загинув на моїх очах. Я актор Макар Тихомиров. Я граю Миколу Гайдука. Микола – людина неоднозначна. Його душа випалена гнівом, і гнів цей затьмарює любов, і щастя, і мрію про мир. Хто я буду, якщо не відплачу кров'ю за кров? Чи розумію я, що можуть загинути невинні люди? Так. Але що мені робити? Живучи помстою, ми носимо війну в собі. Без пошуку примирення майбутнє неможливе. Про це наша історія.